Читання книг для мене це як ритуал. І електронні книги це не те, а паперові, коли тримаєш книгу в руках, ну, набагато цікавіше поринати в історію, от, в ту атмосферу. Подоляни читають. До того ж, з кожним роком все більше, запевняє Юлія, продавець-консультант однієї із книгарень. Та додає, найприємніше, що серед покупців – молодь та діти. Як мінімум 50 разів на день книжки я продаю. І це ну не обов'язково, що в одному чеку, наприклад, одна книжка або там дві, їх буває досить багато. Деякі люди, ну, так скуповуються добре, тому що вважають, що читати потрібно. От, і це, звичайно, це дуже тішить, особливо, коли приходять діти із великими пакетами, йдуть від тебе, це взагалі просто надзвичайно. Купують і класику, і сучасну літературу. Серед українських авторів – фаворі переможці коронації слова. Серед іноземних – нобелівські лауреати. Хоча користуються популярністю і новинки від зарубіжних письменників, і професійна література. Частіше за все питають про фентезі. Звичайно, чомусь в нас місто, в якому дуже багато живе кінгоманів, і досить часто запитують про Кінга. Із саме сучасних зарубіжних письменників – це, мабуть, Донна Тарт і її славнозвісний також бестселер «Щиглик», який, скоріш за все, рано чи пізно зайде в підручники зарубіжної літератури. Проходять до нашого стелажу з бізнесовою літературою і з психологічною. Ну, якщо ви хочете бути в курсі літературних новинок, проте щораз купувати нові видання надто дорого, тоді вам у відділ абонементу обласної бібліотеки імені Островського. Тут справді є що почитати. Книжковий фонд – понад 100 тисяч різноманітних видань. В бібліотеці взагалі біля 700 тисяч примірників книг. А на абонементі у нас 110 тисяч фонду. Це досить великий фонд, як для відділу абонемента. Завідує цим відділом бібліотекар з чималим досвідом Тамара Антонова. Разом з нею потрапляємо у свята святих – книгосховище. Ось тут, на десятках стелажів, сотні тисяч книжок чекають, аби потрапити до рук читача. Біля 6 тисяч читачів ми обслуговуємо на абонементі кожного року. Дуже багато читачів зараз звертаються до класичної літератури. Найбільш частіше звертаються до Достоєвського. Із класиків світової літератури питається найбільше Ремарк у нас. Ремарк, Коельо. От так от, пожалуй, такі лідери. Сучасна українська література дуже користується попитом. Пані Тамара запевняє, щороку книжковий фонд обласної наукової бібліотеки розростається. Поза як нових надходжень тут чимало. А ще запевняє, попри появу електронних книг, читачів у них таки не меншає.